прикладом. Приклад перший. Ми візьмемо якусь найпростішу множину. Що це за множина? Натуральних чисел з такою толстою ножкою. Да? Множина натуральних чисел, цілих чисел, дійсних, комплексних. Вони пишуться з таким потовщим. Натуральні числа ми будемо вважати, що вони починаються з одиниці, так як вас вчили в школі. Взагалі-то в деяких книжках з абстрактної алгебри ви можете зустріти, що натуральні числа починаються з нуля. Більш того, я знаю немало алгебраїстів. Як правило, це випускники мехмату, алгебраїсти, фундаменталісти, які обурюються, коли ми кажемо, що множина натуральних чисел починається з одиниці. Бо їм там у їхніх фундаментальних розсужденнях зручніше, щоб вона все ж таки починалася з нуля. Але ми прикладники. Тому вважаємо, що як нас в школі навчили, що вона з одиниці починається, то вона так і буде починатися. Множина натуральних чисел. Давайте на ній придумаємо плюс. Питання перше. Чи буде оцей плюс звичайний, до якого ми звикли, операцією на множині натуральних чисел? Буде. Ну дивіться. Для будь-яких А і Б натуральних, А плюс Б теж є натуральним числом, тобто існування виконується. І таке значення єдине. Значення суми єдине. Отже, плюс є операцією на множині натуральних чисел. І оця множина з цією операцією, що це буде? Напівгрупи алгебраїчною системою буде, да, оскільки це операція. Напівгрупою буде? Буде, бо буде асоціативність виконуватись. А моноїдом буде? Не буде. Чому? Нуля немає. Значить, це напівгрупа, але не моноїд. Можна якось змінити множину, щоб воно стало моноїдом? Добавити туди нолик. Мабуть, через це алгебраїсти і хочуть туди нолик добавити, щоб воно стало моноїдом. Так, добре. Наступний приклад. А ось така пара, буде алгебраїчною системою? Ні. Не буде. Чому? Тому що, коли ми віднімаємо два натуральних числа, ми можемо випасти за оцю множину. Тобто це не алгебраїчна система. Так, як мінус не операція. У означенні порушується що? Що існує елемент, який належить множині n. У таких випадках ми будемо казати так. Множина n не замкнена відносно множення. Множина n не замкнена відносно множення. А в цьому випадку кажемо, множина n замкнена відносно операції додавання. А тут множина n не замкнена відносно дії множення. Тому вона навіть не алгебраїчна система. Якщо не алгебраїчна система, то вона і не моноїд, і не все інше. Ще раз. Віднімай. Я сказав множення? Ні, віднімай. Так. Ну давайте щось зробимо, щоб вона стала замкненою. Що треба зробити? Замкнути на дійсні числа. Ну на дійсні то забагато. На дійсні ми доберемося. Ще давайте замінимо поки що на цілі числа. Що тепер? Буде замкнення?
замкненість буде. Тобто, принаймні, це буде алгебраїчною системою. Чи буде це напівгрупою? Для того, щоб воно було алгебраїчною системою, нам потрібна асоціативність. Що означатиме асоціативність? Як я пишу знаки питання, коли нам треба перевірити, або довести, або спростувати. Хвилинку, я зараз закінчу відповідь. Я підтверджую. Щоб була асоціативність, нам треба, щоб виконувалось ось таке. Чи виконується таке для віднімання? Ну, навряд чи, так? Як розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус? Так? Змінити. Тобто, тут розкриється буде А мінус Б мінус С, а тут буде А мінус Б плюс С. Всі зрозуміли? Всі мені дужки розкинули? То мені позаминулого року попався один такий магістр, який не вмів розкривати дужки. То який вердикт? Це алгебраїчна система, але не напівгрупа, не моноїд, звісно, і не груп. Так, які питання? Ви не могли б трошки голосніше? Ви сказали, що ця алгебраїчна система не є моноїдом. Для моноїду существування... Там, получается, должен существовать единственный такой элемент, который... Единственное, это мы еще не учили. Хорошо, просто элемент для всех остальных, чтобы в... Ну, а единица почему не подходит? Потому что А плюс 1 не будет А. А, все, понял. Сейчас рассмотрим с умножением. Сейчас поговорим о умножении. Так. До цього прикладу все зрозуміло. Це алгебраїчна система, але не напівгрупа. Давайте тепер розглянемо приклад наступний, четвертий, коли в нас множина n з операцією множення. Буде тут замкненість відносно операції? Буде. Множимо два натуральні числа, отримаємо. Асоціативність буде? Буде. Отже, це і алгебраїчна система, і напівгрупа. Чи буде моноїдом? Так. Да. Буде, бо є одиничка. Отже, це вже моноїд. Так. Добре. Ну, моноїди були. Хотілося б групу тепер побачити. Да? Ну, давайте розглянемо цілі числа з операцією додавання. Буде групою. Замкненість є, асоціативність є, нейтральний елемент – 0, протилежний до кожного цілого, до z, протилежний мінус z, такий, що їх сума дорівнює нейтральному. І більш того, ця група буде якою? Абелова група. Чудово. А з операцією множення це що таке буде? Буде група. Не буде. Чому? Обернених немає. А до яких елементів є оберені відносно множення? Ні-ні-ні, отут. Взагалі кажучи, ціле число не має оберненого відносно множення. Взагалі кажучи. Але є два таких цілих числа, в яких ці обернені є. Що це за число? Один і мінус один. Так. Ну, то це моноїд, але не груп. А от щоб воно стало групою, то, мабуть, іще треба додати всі раціональні, всі можливі результати ділення і замкнути так, щоб воно було і відносно замкнене. Тобто розглянемо множину.
величину раціональних чисел з операцією множення. Спочатку думаємо, чи буде множення операцією, чи буде тут замкненість. Добуток двох раціональних чисел є число раціональне, да? Тобто замкненість є. Асоціативність є. Є. Нейтральний елемент є. Одиничний є. А для кожного елемента обернений є. О, майже для кожного, а от для нуля немає. Тобто, якщо ми ось так розглядаємо, то це моноїд, але не група. Моноїд, але не група. Тому що один єдиний ноль нам портить всю картину. А от якщо ми звідси ноль викинемо, то отримаємо чудову абелеву групу. Якщо ми розглянемо приклад 8, У без нуля з операцією множення отримаємо абелеву групу. Але якщо викинемо 0, то те, що залишиться відносно додавання, групою не буде. А оце, якщо ми просто розглядаємо множину раціональних чисел, то воно буде групою відносно додавання. Тобто так зробити, щоб те, що було одночасово групою і відносно додавання, і відносно множення, ні так у нас не виходить. Так? Ще раз, множина раціональних чисел. Група відносно додавання, але не група відносно множення. Множина раціональних чисел з викинутим нулем. Група відносно множення, але не група відносно додавання, бо не буде нейтрального елемента. Це все в нас були числові приклади. Давайте розглянемо тепер щось складніше. Матриці ви вчили вже? Вчили. Якось дуже тихо ви вчили. Вчили. Добре. Приклад 9. Я буду позначати МН, множину матриць квадратних, розмірності n на n. Множина матриць операції додавання, з дією додавання, буде алгебраїчною системою. Буде замкненість є, додавати їх можна, вони всі квадратні. Нейтральний елемент тут буде. Відносно додавання. Матриця, яка складається з усіх нулів. І протилежна матриця. Це матриця, яка складається з усіх тих самих, але з мінусу. Тобто це абелева група. Так. А от тепер те ж саме, але відносно множення. Замкненість принаймні буде? Буде. Асоціативність множення матриць буде? Буде. Це комутативності немає, асоціативності є. Так, тобто це принаймні напівгрупа. Далі, нейтральний елемент є. Одинична матриця, в якій по діагоналі головні йдуть одинички, все інше – нулі. Тобто це моноїд. А чи буде це групою? Не буде, тому що не для всякої матриці є обернення. А для яких матриць є обернення? Тільки для тих, яких визначник не дорівнює нулю. Тобто це у нас моноїд, не комутативний, про всяк випадок зазначаю, не комутативний, ну і відповідно не груп. А от якщо ми розглянемо приклад 11, таку групу, яка називається головна лінійна група, це всі матриці з дійсними елементами, розмірності n на n, в яких визначник не дорівнює нулю. Квадратні матриці з ненульовим визначником. То ось множина таких матриць буде утворювати не абелеву групу відносно операції множення. Це буде група, не абелева
вона називається головна лінійна група. Головна лінійна група. Так, ну, мабуть, з прикладами вже досить, трошки зрозуміли. Ще в нас будуть далі, на практиці, в нас будуть такі цікаві приклади, як множина перестанови, як множина вишків замовлення. Ну, але це буде на практичному. Ми, ну, здебільшого будемо працювати з групою. І в криптології, як правило, нам будуть потрібні або групи, або поля, це алгебраїчні системи з двома операціями, ну, або принаймні дружинцями. Нехай у нас вже деяка група. Тоді отак порядок вже ми будемо позначати кількість елементів в групі вже. Кількість елементів в групі вже. Це називається порядок групи. Порядок групи G. В залежності від порядку, групи можуть бути скінчені і не скінчені. Якщо порядок групи менше нескінченності, то ми кажемо, що G скінчена група. В іншому випадку G нескінчена. Тобто так же, як і множини. Але для множини, здається, замість терміну «порядок» ми використовуємо термін «потужність». Так що я нічого не путаю, потужність. Тут ми будемо казати «порядок потужність». Що означає кількість елементів? Кількість елементів у тій множині, на якій задана ця групова операція. Ну, ті всі приклади, які в нас були зараз, це все які групи були, скінчені чи не скінчені? Це все були не скінчені групи. Ну, мабуть, давайте розглянемо хоча б одну скінчену групу. Це буде приклад який? 12-й, так? Да? Продовження. 12-й. Так звана група лишків за модулем. Я візьму, наприклад, модуль 5 з операцією додавати. Що таке Z5? Вчили ви? Ні? Не вчили. Я розповідав, що це Z2. Множина Z5 складається з елементів, з усіх елементів, які можуть бути лишками за модулем 5. А які можуть, які значення можуть приймати залишки відділення на 5? 0, 1, 2, 3, 4. Всі розуміють, що не можна ділити на 5 і отримати залишок 6. Або 7. Розуміють. Чудово. Навіть 5 не можна отримати. Тобто це множина лишків за модулем 5. 0, 1, 2, 3, 4. А оця операція, яка я тут її позначила додавання, то насправді це не зовсім додавання. А це додавання за модулем 5. Наприклад, відносно цієї операції 3 плюс 4, що це таке буде? Мало б бути 7, але 7 тут немає. А ми візьмемо 7 за модулем 5, тобто залишок відділення на 5, і отримаємо 2. Оце в нас скінчена група. І коли в нас група скінчена і невеличка, то групову операцію можна задавати за допомогою таблички Келлі. Табличка Келлі – це узагальнення тої таблички множення, яку ви вчили у школі. Або таблички додавання в нашому випадку. Запишемо табличку Келлі для Z5 додавання. Це така квадратна табличка, тут я позначаю, яку операцію будемо розглядати. Тут пишемо елементи 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4. А на перетині рядочка і стопчика буде, ну, відповідно, сума елементів. Дивіться, от у цьому рядочку буде, наприклад, у цій квітинці буде 1 плюс 2.
у цій клітинці буде 0 плюс 4. Тобто ми вважаємо, що перший елемент оцей, другий оцей. Це важливо, ця домовленість, коли операція не є комутативною. В нашому випадку вона комутативна, тому немає значення, який елемент перший в додаванні, який другий. Але взагалі кажучи, оце перший елемент, оце другий елемент. Якщо група комутативна, ну не обов'язково група, ми для моноїда можемо таку табличку записати, то ця табличка додавання або множення буде симетричною відносно головної діагоналі. Якщо операція не комутативна, то вона не буде симетричною. Але завжди оця табличка буде утворювати латинський квадрат. Що таке латинський квадрат? Це такий квадрат з числами, що у кожному рядку і у кожному стовпчику кожен елемент, і неправильно сказала, не обов'язково квадрат з числами, квадрат з елементами, квадрат розмірності n на n, елемент, який заповнюється елементами з множини потужністю n, причому так, що у кожному рядочку і у кожному стовпчику кожен з n елементів зустрічається рівно один раз. Ну, давайте заповнимо цю табличку. Перший рядочок, перший стовпчик заповнюється так же само, як тут у заголовках. Ну, а далі вже. Треба додавати і брати залишок за модулем 5. Ось так виглядає табличка в Келі для групової операції для ось такої групи. Вона дійсно є латинським квадратом. В загальному випадку ми це будемо доводити. Що якщо в нас є табличка для групової операції, то у кожного рядочку всі елементи будуть різні, і у кожному стовпчику всі елементи будуть різні. А якщо вони різні і їх n, і у рядочку, у стовпчику n, значить кожен повинен зустрітися точнісінько по одному разу. Так, якщо сюди питань немає, тоді доведемо деякі твердження стосовно властивостей елементів групи.